Всім привіт! Принесли мені такий стартер. Одразу не зрозумів, від чого цей стартер. Такого що в мене не було. Тому він такий здоровий. Це що ж якийсь грузовик мав би бути або що. А це, оказується, стартер від раритетної техніки, від москвича вже. То перший раз бачу такий стартер. Але принцип роботи, в принципі, у всіх одинаковий. То він не працює. Зараз ми будемо діагностувати, у чим причина. І покажу, заснімлю. Тому що, не знаю, це вже вимираюча техніка. Тут у мене напівавтомат є. У ньому є функція пускового. То я його використовую для діагностики. Зараз вам покажу. Для початку ми його будемо розбирати повністю. Бо, по-перше, утулки, дивіться, які виношені. І осьовий розбіг має великий цей. О. Тепер що по електричній частині. Перевіряю два параметри. Сам стартер, обмотку і утягуюче. То запускаю пускове. Спочатку пробуємо сам стартер. Як бачимо, він у нас крутиться. А зараз спробуємо. Так, чим би я тут перемкнув? Провідця якогось металу. О, газдає в мене. Все, як бачимо, утягуючий у нас не працює. Так, а це що за виход? Це я не знаю. Ох, так працює. Якщо на цей виход подати плюс, то працює. Так. Ну що, все рівно будемо його розбирати, тому що утулки сильно виношені. Так, але чому їм сказали, що він не працює? Можливо, неправильно ставили. Отут ставили запускаючий провід, а він повинен бути тут. Різьба тут. Нема за що прикручувати навіть. То якщо це все розбирається, то можливо є ремкомплект від якогось стартера підобрати. А поки що розкручуємо повністю стартер. Так, що зробив? Відкрутив цей хомут. Отут. Перше це стояло, потім хомут. Зняв звідси щотки. Щотки підношені. Здало собі поміняти. Але дивіться, які потужні. Ще ні в одному стартері таких не бачу. Серйозно колись робили, на роки. Далі що? Тут викрутив цю защиту. На 4 болтиках сидить. Тут такий механізм. Тут можливо розтопорити. Зараз, напевно, що оці розконтримо. І викрутимо ці болти. І цей стопор знімемо. І втягуючий буде у нас в руках. Так, коротше, дивіться що. Випала у мене ця перемичка. Не знаю звідки. Потім потрібно буде мазок напрягати. Тут ця система зовсім не продумана. Тут є болтик, що тримає цю тягу. Але, як бачимо, так витягнути неможливо. Навіть якщо розкрутити той болтик. То по розміру фізично не вміщається. То потрібно отут розтопорити стопорне кільце, зняти. І потім зняти отако сам якорь без бендекса. Зараз будемо розтопорювати. Так, що тут є? Витягнув якорь. То з цією утулкою ясно, тут вона хоч сквозна.
А з цією виходить проблемка. Бо тут це глухе. Як її звідти витягувати, ще поки що не знаю. Але так. Далі розбираємо утягуючий цей механізм. Тут є 4 болтика під пряму отвертку. Зараз ми їх відкрутимо. Так, викрутив це. То що тут виходить? Оцей контакт предназначений для того, така сама система колись у запорожцях була. Катушка зажигання була ще з одною додатковою обмоткою. Получається, при запуску стартера подається плюс на катушку зажигання. І сильніша іскра на той момент йде. Це так облегшений старт виходить. А ці болтики потрібно поміняти. Вони витягуються. Ізнос конкретний. І якраз на цьому, де різьба злезана, якраз його потрібно і міняти. Це і міг би ще бути. Так, то що треба до цього стартера? А, тут ще ця пластина мідна. Вона ціла, її просто почистити. Що до цього стартера потрібно? Болтики, щотки і втулки. Якщо втулки є в магазині, це плюс. Якщо нема, то потрібно буде звертатися до токаря. Виточувати такі втулки. Так, подзвонював я магазини в нашій місцевості. Запчастин нема. Я так і думав. То не знаю, що робити. Ну це відвозимо до дяді Юри. Ці втулки дяді Юра виточить. Сюди і сюди. А з остальними запчастинами не знаю. Подивлюся в інтернеті. Продовжуємо по стартері, що було зроблено. Були куплені такі втулки стартера жигульовські. І були проточені і сюди запресовані. Відвіз я до дяді Юри. Дядя Юра проточив. Аж десь як туго. Тут якорь, бо тут було овалом. І тут така плотна посадка, що взагалі. О. Ну це сухе, це ще змазується. Коротше, з заводу так не було. Так само тут. О. Тугонько. Так, то що? Буду пробувати збирати. Зараз змастимо це діло і будемо збирати. Щотки не знайшли. Щотки я не знаю, де брати. А, за те, що я вам хотів показати. Дивіться, знайшов напис, що це стартер 75-го року. 3-й місяць, 75-й рік. Оце раритет. Щотки такі незвичайні, я вам показував. Де вони? О. Потрібно, можливо, десь в інтернеті замовлю. Ну вони ще трохи походять. Навіть якщо потім міняти щотки, то їх тут зручно. Стартер не потрібно розбирати. Так, коротше, зібрав я цей стартер. Заплатно втулки получаються. Пальцями навіть не можу прокрутити. І дивіться. Єлі-єлі його крути. То буду його розбирати. Треба добитися, щоб втулки трохи легше крутилися. Так, дивіться, якого результату я добився. Як в тому анекдоті, каже, як ви добилися такого результату? Каже, як? Бив, та й добився. А ну пробуємо. Ще трошки тугонько. Але вже можна збирати.
практично дає вже свої обороти. Так, про ту перемичку, що я казав, коли я розбирав, що вона випала. Там все дуже просто, зараз вам поясню. Є... Нагрілося тут? Да, трошки утулка гріється. А, таки добре гріється. Так, що ще більше чуть-чуть зараз робити? Може ні. Ну так. Є дві щотки плюсові, дві мінусові. Плюсова. Оця плюсова, де провід звідси з обмотки відходить. І ота перемичка. Отут перемичка. Тобто дві напроти. Тут і тут плюсова, тут і тут мінусова. То дуже легко це зібрати. Так, далі покажу, що купив по утягуючому там. Так, купив отакі жигульовські болти. Але вони відрізняються, шляпка набагато менша. То все рівно у нас, якщо заміряти діаметр шайби, то по центрах практично болтів бере. То цей болт також я міняю, хоч він качественніший, але мусю міняти через те, що от як тако взяти різний виліт болтів. То треба так, щоб вже була пара. Зараз поміняю, покажу. Так, зібрав його повністю. Різьби гарненькі такі. Зараз ми його перевіримо. Все ж таки трошки затуго, але проробиться. Тако. Запуск. І тепер нам потрібно звідси плюс передати сюди. Так, чим передати? Даже може тако. Тихо, не контачі. Страшні звуки, коли не контачі. Во всій деревні світ погас, як той казав. Ну так, щоб видно було, як крутиться тут. А вже не гон так поставити, бо тому що треба на утягуючі ставити. Так, тут хіба що напрямік, зараз запустимо його. Так, і погнали. У мене аж світло моргає. Зараз спробую ще від акумулятора через крокодильчики підключати. Такі у мене тут мощні кабеля є. Зараз спробуємо запуск. Тихенько робить. Одно, що бендикс трошки калатий. Все, жити буде. Це так новий автомобіль. Да, ця втулка нагрівається так конкретно. Нічого, буду мати практику на інший раз, що треба більший зазор. Передня менше нагрівається, а задня дуже сильно. Якщо сильно тримати пальці, прижати неможливо утримати. Ну нічого, притряси, надовше буде. Все, отаке. А там на лайв-каналі відео про токарний станок, не забувайте дивитися. Отут тумба ця вже покрашена, чекає. Вона же бак СОЖ. Переходіть на лайв канал і дивіться, кому цікаво,
Історія токарного станка 1К62. Ссылка отут буде. Нажимайте на цей круглий значок і переходіть.